Окрім ратифікації, сьогодні парламентарі ухвалили ще одне дуже доленосне рішення про статус регіонів у Донбасі. Втім, цього разу це відбулося більш втемничено, у закритому режимі. Моя колега Євгенія Мотрич знає деталі цього закритого засідання. Біля парламенту вранці посилена охорона чекають на силовиків і президента. Міністр оборони перед засіданням відхиляє завісу, про що говоритимуть. Ми маємо сьогодні перемир'я, але як військова людина, як міністр оборони, я розумію, що таке перемир'я. Хочеш миру, готуйся до війни. У журналістів питання, що Гелетей думає про особливий статус Донбасу. Міністр оборони відмахується. Не можна ті речі наголошувати, тому що є деяка конфіденційність. Президент прибуває до Ради майже непомітно. Дещо про плани Порошенка щодо особливого статусу для Донбасу на ганку парламенту розповідає президентський урядник. Сьогодні визначити конкретно, що робити далі по Донбасу, яким чином його відновлювати, яким чином проводити донорську конференцію для того, щоб залучити кошти держав. І саме головне – дати можливість, якщо потрібно, провести місцеві вибори. Відповіді на ці питання у сесійній залі з законопроектом від глави держави за зачиненими дверима. Утім, відео з таємного голосування майже одразу викладають в мережу самі народні обранці. Витягнули. Всі карточки витягнули. Здачі. Всі вони мають. Зрештою, голосування за спеціальний статус Донбасу та амністію відбулося моментально та таємно. Вже тут, в кулуарах, дві політсили назвали це капітуляцією. Про президентська ж більшість каже, то крок до миру. Ті, хто не голосував, кажуть, у законі немає головних вимог до бойовиків і Росії, тому це мають за відступ від інтересів. Ніякого миру ці закони не дають. Ми всі розуміємо, що російські війська залишаються на території України. Банди терористів залишаться з тією ж зброєю в руках. Вони отримують лише одне – право погоджувати прокурорів і суддів і створювати свою міліцію. Про президентські нині ударівці пояснюють непублічне голосування намаганням уникнути спекуляцій. І тлумачать, що то означає для Донбасу та України. Закон чітко встановлює, що відповідно до того, коли він буде підписаний президентом і введений в дію, на Донбасі повинен бути встановлений мир і встановлена українська влада. Не про яку здачу території України будь-яким іншим державам, не про яке визнання ЛНР і ДНР мови немає взагалі. Український бюджет буде фінансувати українські території там, де припиниться масштабний конфлікт. Закон, заспокоюють ті, хто його підтримав, діятиме 3 роки в Луганській та Донецькій областях лише в тому разі, якщо терористи складуть зброю. Як ні, тоді, кажуть, це нагода для США та ЄС застосовувати ще суворіші санкції до Росії, яка нині фінансує бойовиків. Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ. А зараз я стисло підсумую, що ж мається на увазі під особливим статусом для Донбасу. Отже, 7 грудня в зоні АТО мають відбутися позачергові вибори до місцевих і селищних рад, після чого там оберуть нову владу, яка сама визначатиме, як має розвиватися регіон. Щоправда, затверджувати ці плани має Кабмін. Відновлюватимуть Донбас з державного українського бюджету. Також нові правила гарантують таку собі недоторканність особам, причетних до подій в зоні АТО. Терористів звільнять від карної відповідальності за умови, якщо відпустять заручників і складуть зброю. Амністія не поширюватиметься на тих, хто скоїв тяжкі злочини і причетний до падіння малазійського літака. Пропонують Донбасу і мовні преференції, дозволити використання російської та інших мов в органах державної влади. А ще документ передбачає посилення добросусідських міст і селищ Донбасу з прикордонними населеними пунктами Росії. І насамкінець, контролюватиме порядок на територіях з особливим статусом народна міліція. До ІЛА можна буде вступити добровільно, координувати дії таких собі правоохоронців буде місцева влада. Ми намагаємося з'ясувати, що найближчим часом все це означатиме для України, і о 22-й годині ми розповімо більше.